Житомирі медичні працівники виходили на акції протесту 6 днів поспіль. Адже вже 3 місяці працівники 3 смілянських поліклінік працюють без зарплати. Вони були згуртовані, мотивовані, попри втому та відчай. Влада Сміли показала, що вона розрізнена, егоїстична, недієва та нездатна на компроміси. Останню надію покладали мітингувальники на вчергове призначену сесію. Що депутати зберуться, що знайдуть порозуміння міські голова і міські обранці. Та виявилося все марно. 20-те, вже майже ювілейне засідання 122-ї сесії, продемонструвало все ту ж картину. Кворуму депутатів немає. Міський голова та секретар ради знову розгублено розводять руками. Мовляв, перемовини велись, домовленості досягнуті, і сьогодні представники депутатської більшості мали бути на сесії. Ви знаєте, що вчора проходила нарада міського голови з керівниками медичної галузі і депутатами. Я скажу, як і з тої сторони, так і з цієї сторони ми запрошені депутати, там була фракція черкащани, які якби для мене так знайшли порозуміння в частині виплати заробітної плати та гроші на безплатні медичні препарати. Ну, на даний момент не знаю. Також хочу сказати і подякувати очільнику ОДА Буднару Роману Миколаївичу, який також сьогодні і з допомогою фінансового управління області проводить також нараду із тими депутатами з тої сторони і з другої сторони. Зібрали чоловік 10 там депутатів, були, які вроді би теж согласували, що прийдуть. Невідомо, хто іще з депутатського корпусу брав участь у перемовинах, що організовував вже очільник області. Ніхто з них не прийшов у сесійну залу, щоб пояснити, чи були досягнуті домовленості, в яких питаннях не вдалося знайти порозуміння. Тож про все присутні дізнавалися лише зі слів однієї сторони. Була домовленість учора із депутатами. Ну, я думаю, тут і Валентина Михайловна сидить, і другі медики сидять, Микола Анатолійович. Одна медицина, одне питання. Проголосуйте людям за зарплати. Крапка. Віктор Антонович, скажіть, будь ласка, оті, що вчора сказали «да», ви сьогодні з ними спілкувалися? Так, очільника дав в кабінеті. 10 утра ранку він визвав всіх до себе. Ви говорите прізвище, назвати, з ким ви сьогодні спілкуєтесь? Так, називаю Павленко Роман Миколаївич, Стригун Анатолій, Нічіченко Ольга, Дерзимля Ольга і Константин Іванович Синьов. Яка домовленість була? Чому вони не прийшли? Домовленість я знаю. Ви виплатите зарплату медикам, прийти проголосувати сьогодні на 16-ту годину. Присутній Микола Анатолійович, присутня Валентина Михайлівна. І вчора пан Стригун сказав в мене в кабінеті, що фракція черкащан підтримує медичну галузь і ліки, пільгові. Присутні у залі вкотре поцікавились, чому все ж не підписує міський голова рішення вже проголосовані більшістю депутатів про зарплату медикам хоча б за травень. Була. Я була присутня на цій зустрічі, і депутат Хоменко задав запитання про те рішення, що прийняли депутати. От 19 депутатів о 5 годині вечора прийняли рішення про виділення коштів, зміни до бюджету. Так от керівник фінансового, не управління, а департаменту фінансів, сказала, а є додатки до того рішення? Хоменко сказав, нема, ми не могли виготовити, ми ж не фінансисти. Вона сказала, це рішення казначейство не прийме. Воно незаконне, воно не документ. Голова Черкаської ОДА Роман Боднар вже телефоном намагався дізнатися, чому опозиційних депутатів немає на сесії. Мав розмову з очільником ОДА, який, ну він каже, я вже як шмілик телефоніст між депутатами і всіми разом. Він набрав трубку, будемо говорити, опозиційних депутатів, не знаю, кого він фамілію називав. Опять отримав якісь нові, будемо говорити, требування чи вимоги на українській мові. Ну вони як передали, що ви вже згодні на слідуючій неділі зібратися, тільки виконайте ще оцих 2 пункти. Ну які пункти? Перший пункт – це програму до кінця, я не буду обманювати, програма до кінця оплати, повна програма оплати медиків. І та ми за, думайте, ви можете, ми зараз не приймемо. Зараз прийдуть, ми зараз проголосуємо, віддамо. А ще вчора не прийняли.
Щоб ви розуміли, програма під 2 300 000 прийнята під цю суму. Під кожну суму треба окремо приймати програму. Як хтось був депутатом, він знає, правильно? От куди все буде. І друге питання, ну там по секретарю ради, по-моєму, кого ви бачите, ну це треба согласовувати і все остальне. Я скажу, я сьогодні запропонував, він сказав, вам підтримав, навіть Синьогуба Константина Івановича повернути на посаду. Ми за, хай працює людина, що їм життя пора. Ну якщо він хоче, хай йде працює. То я йду на все, ба, Синьогуб, нехай буде. Ми проголосуємо на нього. Тереземля, нехай буде Тереземля. Хай буде Тереземля, хай Іван Іванович буде. Кажуть, якби знайти порозуміння і не було цих чварів, щоб люди не страдали. Дискусія у залі була неконструктивною, адже іншої сторони протистояння у владних колах Сміли не було. Та присутні члени бюджетної комісії пояснюють, що зараз каменем спотикання стали лише кошти медикам за травень, а потрібно ще віднайти фінансування аж до кінця року. Також і інші бюджетні діри утворилися за цей час протистоянь. Бюджет уже треба переглядати майже повністю. Всі розуміють, що найбільше постраждає існуючий розподіл коштів у бюджеті розвитку, де депутати позакладали кошти на різні об'єкти в своїх виборчих округах. Але ними все одно доведеться жертвувати, адже бюджет Сміли вже катастрофічно дефіцитний. Вже в квітні місяці ми зрозуміли, що у нас іде велика сума не до отримання бюджету. За рахунок коронавірусу ми не доотримали за перше півріччя майже 11,2 мільйона. Недофінансування медицини десь порядка 20 мільйонів, там ріжі ще цифри уточнюються, ну плюс-мінус. Недофінансування або підтримка до КП «Водгело» десь порядка 8-7 мільйонів. І недофінансування або підтримка, або як я називаю, реструктуризація по тепловому комунальному підприємству десь порядка 8 мільйонів. І тому сумарно, якщо прораховувати, я складаю близько, ну по різним моїм даним, десь порядка 40-42 мільйонів. Наразі зараз я не розумію позицію дійсно наших колег-депутатів, я розумію, що є певні особисті інтереси, є певні, так сказати, ну як амбіції, чи що їх назвати. Сьогоднішній день у нас все готово. Для того, тим більше, що жодного об'єкта, які заплановані в бюджеті розвитку, ми в цей перерозподіл не включаємо. Тобто реально зняті кошти ті, що у будинку культури на Загребі 800 тисяч, плюс всі ті зекономлені кошти по управлінню освіти, це і садочки, і школи, і це складає 4,2 мільйона. Що законно ми можемо сьогодні проголосувати? Далі сідаємо за стіл переговорів і виділяємо опять вам кошти. Це ж те, проводимо 120 тисяч. Це ж те, допустим, сьогодні ми закриваємо. Послухайте, шановні, сьогодні ми могли навіть зараз 122-ту закрити і провести 123-ю сесію, на який перерозподіл зробити цих коштів і віддати вам в понеділок, вівторок чи максимум до кінця неділі. Депутати потрібні. Про чергову спробу провести сесію можна сказати одне – говорили, балакали, сіли та й заплакали. Та найбільше в цьому випадку плакати, на жаль, доводиться саме медичним працівникам. Адже що робити далі, вони не розуміють. Тож поки кажуть, що акцію протесту призупиняють, бо вже не знають, кому свої вимоги висувати. Ми ж не готові вам сказати. Завтра, мабуть, ми ж підемо на робочі місця, якщо будемо думати. Ми вже, чесно говоря, нічого не знаємо. Просто не знаємо. Ми вже всі речаги включені, я розумію, що ми заручники, але нас ніхто теж не хоче розуміти.